А красиву роботу наших сил оборони, які от зараз я хочу, аби ви теж побачили, знищили російський ЗРК «Панцерес-1». Покажіть, будь ласка, є відео відповідне. Що таке ЗРК «Панцерес-1»? Це зенітно-ракетний комплекс, тобто це по факту система протиповітряної оборони невеликого, маленького радіусу дії, яка призначена для ближнього прикриття, наприклад, цивільних або якихось військових об'єктів, або, наприклад, системи ППО дальнього радіусу дії прикривають панцерами, тобто системами ближнього радіусу дії, для того, аби системи дальнього радіусу дії не були знищені.